Якщо свого часу ви підвели газовий стояк до будинку, але не користуєтеся газом і не уклали договір про його розподіл, то на вас чекають невтішні новини. До вас можуть приїхати газовики і відрізати газ. Принаймні, так сталося у селі Шельвів Затурцівської громади. Саме через вищезгадану причину там чимало приватних обійств від'єднали від газової мережі. Нікого навіть не цікавить те, що свого часу мешканці цього села за власний кошт клали газопровід. У Волиньгазі відповіли на інформаційний запит телеканалу «Аверс». Ми цікавилися у газовиків, чому ті почали масово відрізати газ мешканцям села Шельвів Затурцівської громади. Там газопостачання блокують навіть тим людям, які ним не користуються. Йдеться про будинки, до яких просто підведені стояки. І ось причина таких дій. Враховуючи те, що у селі Шельвів Затурцівської громади за адресами вулиця Зарічна 3, вулиця Зарічна 11, вулиця Молодіжна 10, вулиця 1 травня 6 та вулиця 1 травня 10, власниками домоволодінь у встановленому порядку не було забезпечено приєднання їх об'єктів до газорозподільних мереж, договорів розподілу природного газу не укладено. Відповідно, за відсутності таких договорів, товариство у встановленому законодавством порядку здійснило механічне від'єднання від газорозподільної системи. У запиті до газовиків ми вказали кілька адрес, за якими уже відрізали газ. Насправді ж таких адрес у селі набагато більше. Бурхливу діяльність у селі Шельвів газовики, до слова, розпочали у червні цього року. Роботи виконуються слідуючим чином. Без довід, без, як то кажуть, відома більшості населення. Під'їжджає екскаватор до будівлі, викопує траншею не біля будинку, а не біля стояка, а де по вулиці, де йде відключення, відгалуження від основного, значить, перерізають, закривають ту трубу, відключають будинок. Через те мотивується тим, що газ не використовується всі ці роки. До слова, газифікували село люди за власний кошт. Аби прокласти труби, свого часу місцеві об'єдналися у кооператив. Люди навіть були такі, що продавали корову, були сім'ї, продали корову, щоб нести ці виручені кошти, нести на те, щоб ми могли закупити всі матеріали для того, щоб виконати це будівництво. Тепер людям, до чиїх домівок були просто підведені газові стояки, відрізають газ. У своїх діях газовики посилаються на кодекс газорозподільних систем, правила постачання природного газу, кодекс газотранспортної системи, типовий договір постачання природного газу побутовим споживачам та типовий договір розподілу природного газу. Всі ці документи затверджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Всі споживачі, у тому числі побутові споживачі, для здійснення ними санкціонованого відбору природного газу з газорозподільної мережі та можливості забезпечення постачання їм природного газу їх постачальниками, зобов'язані укласти договір розподілу природного газу з оператором газорозподільних мереж, у даному випадку акціонерним товариством «Волиньгаз», до газорозподільної системи якого в установленому законодавством порядку підключений їх об'єкт. Тобто, виходить, люди не можуть просто підвести до хати газовий стояк на перспективу. Якщо ви його підвели, то мусите під'єднатися до газорозподільчих мереж і укласти договір про розподіл природного газу. Інакше вас попросту відріжуть від мережі. Що цікаво, жителям Шельвова, яким відрізали газ, у разі, якщо вони вирішать знову його підключити, доведеться платити за приєднання зі своєї кишені. Ми запитали у газовиків, скільки жителям Шельвова буде коштувати приєднання. Суми нам не назвали. На сайті Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, є калькулятор, за допомогою якого можна розрахувати, скільки ж обійдеться стандартне приєднання до мережі. Отож, ми заходимо на сайт НКРКП, шукаємо калькулятор, ось він у нас є. Цікавить нас стандартне приєднання. Нам пропонують обрати дані для розрахунку. Отож, заповнюємо їх, обираємо область Волинську, сільська місцевість і потужність обираємо 16 метрів кубічних за годину. Це максимально, отож ми її обираємо. Розрахувати. Ціна приєднання буде 21 312 гривень.
І ще один момент. Власники будинків, до яких у Шельвові були підведені просто стояки, не платили газовикам нічого. Воно й логічно. Газом вони не користувалися. Договір на розподіл газу вони не підписували і до мережі не підключені. Відтак, стягувати плату за транспортування з них теж неможливо. Відтак, газовики втрачають прибутки, які б могли отримати. І ще одне питання, кому ж зараз належать вуличні газопроводи у селі Шельвів? Як виявляється, газопроводи, які колись за власні кошти клали люди, перебувають на балансі Волиньгазу. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит. У Волиньгазі зазначають, що мережі перебувають у них на балансі відповідно до договору від 2017 року, укладеного з Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Вуличні газопроводи по селу Шельвів перебувають на балансі товариства відповідно до договору експлуатації державного майна газорозподільних систем або їх складових від 24 травня 2017 року, укладеного з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України. Скандальні договори між облгазами і Міністерством енергетики та вугільної промисловості від 2017 року ми добре пам'ятаємо. Минулоріч ДБР відкрило за фактом підписання таких договорів кримінальне провадження. Тоді повідомляли, що головне слідче управління ДБР викрило масштабну схему безоплатної передачі Міністерством енергетики та вугільної промисловості України газорозподільчих систем у користування приватним операторам. 21 лютого 2017 року постановою Кабінету міністрів України про забезпечення ефективного використання газорозподільних систем або їх складових було затверджено типовий договір експлуатації газорозподільних систем. Документ передбачає щорічну оплату за експлуатацію газорозподільних систем. Зокрема, до державного бюджету мало б перераховуватись 10% від залишкової вартості. Однак, як інформувало ДБР, трохи пізніше, але у тому ж 2017 році тодішні посадовці Міненерговугілля у змові з обл- і міськгазами уклали з 37 приватними операторами договори, у яких передбачено безоплатне користування державним майном. Державне бюро розслідувань викрило масштабну схему, за якою Міненергетики передало у безоплатне користування приватним операторам державну газорозподільну систему. В той же час підприємці мали б сплачувати щорічно 10% від її залишкової вартості. Тому за 3 роки несплати державі завдано збитків на 1,5 мільярда гривень. Ситуація актуальна для всієї країни. Свого часу селяни прокладали газові труби за власний кошт, аби мати змогу, як усі цивілізовані люди, користуватися природним газом. Тепер на якійсь підставі газові мережі на балансі приватних структур, які заробляють на трубах – надприбутки. І здається, що газовики мають необмежені права, а от чи захищений споживач – питання риторичне. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.